я могу? Может, оно со временем-то и попустит, но навряд ли. Посмотрите, сколько погибло, сколько, за что, спрашивают, за что? Детям положено хоронить нас, детям, но не родителям, не родителям. А пойдемте ко мне, у меня есть рыбка жареная, чаем. Слез я много пролила. Дуже много. Сын-то военный. Приехал. Мама, собирай. Схватил сумку, документы. Выезжает и говорит мне из машины, так рукой машет. Мама, если стрелять будут, в погреб, в погреб, в погреб. Під час обіду в 12:55 я перебував в штабі в кабінеті, почули дуже потужний вибух. Коли я перший вийшов з штабу, виглянув, я нічого не побачив. Я за себе не думав, дуже злякався з дружиною. Вона якраз була на цьому поверсі, де ми зараз знаходимося. Я підбіг сюди, вона десь отут близько і когось доставала з завалів, комусь хлопала по обличчю, був в отключці. Вона сама при цьому теж, я до неї щось кажу, а вона не чує, вона така трохи потеряна. Кажу, контузова, вона киває контузова, дивлюсь, що жива. Доля секунди, і звук був дуже сильний такий, знаєте, що головне встигаєш промелькнути в голові одна єдина фраза. Це що, все? В том районе воинская часть. Только что был большой взрыв. В голові шумить, нічого не бачиш, тільки чуєш Миколаївна, і хтось тебе за руку тільки шух і витащив. Я навіть спочатку не зрозуміла, хто мене витащив, де всі знаходяться, хто де є. Мужики, ці патрон рвуться. Уходьте, У мене ось у цьому моєму кабінеті було около з 15 до 25 гранатометів. З них було 10 зведених, уже повних в готовності до дій. Я зараз як це осознаю, що могло бути з цим кабінетом, якби вони всі разом здетонували. Це саме страшне, що могло бути, звісно. Все, тут вже кричу, кажу, тікайте звідти, бо там бабахкає, все, тут вже людей більш нікого не було. Відійшли, успіли відійти на плац, і буквально хвилини через 2 чи через 3 почало вибухати. Це штаб частини, який переходив в навчальний корпус і медичний пункт. Будівля суцільна була, Т-образна, тому, напевно, противник розумів, що це штаб.
Я не міг навіть тоді зрозуміти, що куди буде там другий, а чи буде він цей другий удар авіації, чи не буде його. Звісно, всі несли в медичний пункт, де надавати першу медичну допомогу. І тут загинуло 6 чоловік, і 26 чоловік ми дістали живих. В той же день, я не зрозумію звідки, але з'явилися цивільні, які допомагали рятувати, розгрібати. З навколишніх будівлів прийшли люди, почали допомагати. Тут були всі, і мужні, і сильні, і дівчата, і хлопці, всі. Я був шокований, я був просто шокований. Много спецтехники в ГДУ и рабочей силы. Фактично надання медичної допомоги розпочиналось ось з цього місця. Сюди заїжджали машини з пораненими, з травмованими, і всі вони були евакуйовані в приймальне відділення. З зброєю все ж ми розоружали, складали, роздівали і далі вже надавали допомогу. Складна була ситуація, ми працювали 4 операційні фактично. Неприємно оперувати, коли над головою ще висять гради, чесно скажу. Не бояться тільки дураки, а бояться всі. Ми боялися, але що? Але знали, що треба робити свою роботу, та й мовчки робили. Хоча було страшно. Дуже було страшно. Ми були на 5-му поверсі, і 5-й поверх вібрірував. Він так, що ми попадали, і цю вібрацію ми чули від поштовху, коли взірвалася військова частина. В перші години ми не могли навіть собою володіти, бо ми таке бачили вперше. І ми ніколи не думали, що ми можемо в своєму житті з цим зіткнутися. Я не знаю, називали поранених і синочками, і дітьми. Я не можу вам навіть це передати. Це було дуже страшно. Дуже. Набагато лучше, ніж вже на день. І вона ще горіла 5 днів. Вибухала і горіла. Всі ті 5 днів ми працювали і доставали тіла загиблих в медичному пункті. І тільки аж на 5-й день, коли ми вже затушили остаточно, почали доставати фрагменти тіл особового складу, який назавжди залишився в цій казармі. Якщо ми будемо їх пам'ятати завжди, вони будуть жити з нами в наших серцях і в серцях своїх рідних. Це все, що від нас зараз можливо зробити для них. І ми робимо все. Особисто їжджу по родинам загиблих. Для мене це найважче це робити. Не так страшно воювати, як їхати до батьків, до дружин, до дітей, тих, хто загинув, героїчно загинув. Бил ее это известие, потому что, ой, хлопцы, кричала я и день, и ночь. Спасибо, он через дом. Я просила, когда вот и Олег Олегович был, дайте автомат. С автомата я стрелять не умею, а с двустволки будь здоров. Выскакиваю, черный дым.
там. Все, говорю. Вот сразу у меня сердце ёкнуло, все, нет его. И 26-го молчок, и 27-го молчок. А потом мне принесли ножичек, паспорт и телефон. Вот, кто-то сказал сделать, и вот видите, не закончил он его. Как только сюда доходить, меня всю трясет, и я стараюсь уходить из сарая. От син. Ви зараз як часто сюди приходите? Часто. Почти каждый день. Почти каждый день. Вот его табличечка неведомой. Там ходила много раз. Вот не звала меня душа. Там я поклонилась, покрестилась всем. Тут стала ходить, и вот как-то так встала вот сюда, вот в середке. Говорю, сынок, отзовись, я приползу, я приеду. Любыми путями, говорю, отзовись. И вот стою, туда пойду, меня тянет к этим могилкам. Сюда пойду, сюда тянет. Оказалось, вот она. Вот как объяснить вот это, я тоже не могу. И это сын. А когда уже друг его привез меня, тетя Валя говорит, вот, Виталик. А я говорю, я тут все время стою, тут все время, говорю, разговариваю с ними. И, пожалуйста.